У місті Буча, що на Київщині, люди стали заручниками чужого бізнес-конфлікту. Майже 40 родин, які придбали квартири у новобудові, ризикують залишитися без даху над головою. Суд наклав на ці помешкання арешт за позовом одного із забудовників. Більше розповість Анастасія Старовойт. Вот это помещение мы приобрели в 2015 году. Вот, и уже до сегодняшнего времени делаем здесь ремонт. Місяць тому жінка дізналася, що пожити в новій облаштованій квартирі може навіть і не доведеться. На її помешкання наклали арешт. Така ж ситуація ще в 35 родин, які купили квартири в цьому житловому комплексі. Більшість із них – переселенці зі Сходу і Криму. Ми організувалися і прийшли в суд побачити, власне, самого ІСА, йому задати питання, чому це відбувається і що конкретно у нас хоче. Ну, в заявленні вказано в його, що він хоче нас лишити от собственності, лишити прав собственності, що вони отримують незаконно. По-хорошому говоря, ми дуже спугалися, дуже сильно. Люди з'ясували, що проблеми в них виникли через конфлікт бізнес-партнерів, які разом будували цей комплекс – Сергія Арефєва та Віталія Нелюбіна. Останній до того ж є депутатом Ірпінської міської ради. Суд наклав арешт на квартири саме за його позовом. Головна вимога – анулювати договори купівлі-продажу. За словами Нелюбіна, до суду він пішов тому, що вклав у будівництво чималу суму грошей, а назад їх не отримав. Партнери лишилися дещо винні. Я на встрече с людьми, чьи квартиры попали под арест, я предлагал выдать им всю документацию, все решения судов, объединить наши усилия для того, чтобы максимально повлиять на Сергея Сергеевича, для того, чтобы он закрыл эти вопросы, не трогая квартиры в этом доме. Если не будет услышано, я просто вынужден буду предпринимать дальнейшие шаги и дальше накладывать аресты, дальше оспаривать, аннулировать право собственности на эти квартиры. Сергій Арефєв, до якого Віталій Нелюбін має претензії, ситуацію взагалі не коментує. Втім, люди не погодилися чекати, поки бізнесмени порозуміються. Вони стали на захист своєї власності і подали апеляцію на рішення суду про арешт квартир. Наняли адвоката. У суді він наполягатиме. Після того, як люди отримали державні свідоцтва, свідоцтва про право власності, законного способу відібрати в них квартири не існує. Сам факт реєстрації житла передбачає процедуру в декілька етапів. Це нотаріальне посвідчення з одночасною державною реєстрацією. Нотаріус під час проведення своєї процедури перевіряє обов'язкове нерухоме майно на предмет обтяження правами третіх осіб. Іншими словами, чи не перебуває воно в арешті. На момент здійснення купівлі-продажу було перевірено свідоцтво про право власності, які були надані власниками, це членами кооперативу. От. І, власне, було отримано свідоцтво про реєстрацію цього майна, введення його в експлуатацію як житлові приміщення. Мешканці житлового комплексу також звернулися до правоохоронців, але ті ще не вирішили, як саме реагувати на це звернення. Поки що матеріали ці на вивченні в Ірпінській поліції. І ми домовились про зустріч з адвокатом безпосередньо, який писали заяву і подавали ці документи до прокуратури. Він повинен нам принести всі інші, які не вистачають тим документів, щоб подальшому прийняти якесь рішення. Поки тривають судові процеси, ремонтні роботи у будинку загальмувалися. Всі чекають, чим завершиться справа. Апеляцію розглядатимуть 19 квітня. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, Андрій Кузнєцов, Вадим Ревун, Павло Лисенко. Новини, телеканал «Інтер».